Протягом осені діти з порушеннями інтелектуального розвитку, з інвалідністю, діти-сироти та дітки з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, писали листи чарівникам про омріяні подарунки. Листи передавалися до благодійного фонду «Доброта та довіра» та публікувалися на сайті, де кожен охочий міг здійснити дитячу мрію. Вони просили такі подарунки, знаєте, засоби гігієни, великі ведмеді, рюкзаки нові, машинки на пульті управління. Як стандартна дитина, те саме він просить. Анастасія попросила у листі великого м'якого ведмедя і отримала бажаний подарунок. На свято прийшла з татом та сестрами. В родині п'ятеро дітей. Обов'язково, щоб дітям було весело, щоб кожна дитина отримала у новий рік подарунок. Я дуже радий, що такі організації є і що вони дарують дітям радість. Проєкт «Святий Миколай» реалізовується 8-й рік поспіль. Цьогоріч подарунки вже отримують 400 дітей. Попереду ще 300 подарунків. Листи надійшли з 11 міст України. Гроші не збирали, лише подарунки, які діти вказували у листах. Я порахувала, що у нас близько 80 постійних чарівників. Я була дуже рада, що побільшало учасників. Хтось просто брав блоками. У нас були IT-компанії, які брали по 20, по 30, по 40 дітей. А є такі, хто брав по одному, по два, по три у різних містах. Ну, я хочу сказати, що близько 300 чарівників у нас уже цього року є. Дар'я – творча дівчинка, розповідає її тато Василь Дундук. Їй 10 років, полюбляє малювати та виготовляти прикраси. Тому у листі до Святого Миколая попросила 3D-ручку. Ми звичайна сім'я. У нас так сталося, що є невеликий діагноз. Ми навчаємося в спеціалізованій миколаївській в першій школі. Неоднократно ми беремо участь у різних заходах, які проводить Валентина Ткаченко. І цього року не було виключенням те, що ми написали листа Святому Миколаю, де донька попросила 3D-ручку, для того, бо вона у нас творча дитина, вона дуже багато малює, ліпе з пластиліну. Подарунки отримали 52 дитини. Також їм безкоштовно показали театральну виставу – клаптиками за куточками або у пошуках справедливості. З кожного року все становиться більше, більше, більше охват цих категорій. І діточки, які отримують ці подарунки, дивляться казочку. Це дійсно приємно, коли ми даримо для всіх дітей Миколаєва, Миколаївщини наші святкові настрій на протязі новорічних свят. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.